який покликаний сприяти розвитку електронної демократії шляхом стимулювання підтримки інноваційних проєктів, розвитку різних цифрових навичок у громадян, стимулювати якби, попит у влади і у громади на ці інструменти. Мета, зрозуміло, мета – це поява нових інструментів, тобто щоб місцеві айтішники, місцеві громадські діячі десь об'єднали зусилля і спробували зробити нові цікаві інструменти, взяли участь в конкурсі і по можливості отримали фінансування на розвиток цих проєктів. Конкурс не є одноразовим. Він буде мати орієнтовно десь до 10 циклів впродовж 3 років. Пріоритетні напрямки конкурсу «ЄГЕ Пчели». Перше – це створення нових інструментів взаємодії влади з громадськістю, особливо в частині надання можливості громадянам впливати на владу. Це підвищення прозорості органів влади, особливо в питаннях формування бюджету та витрат. Це створення нових сервісів. Це, нові сервіси – це можуть бути якісь мобільні додатки, можуть бути якісь модулі до вже діючих сайтів органів влади, можуть бути нові сайти, нові платформи і так далі. Також серед пріоритетів цього конкурсу – це розробка проєктів на основі відкритих даних. Одним ще з пріоритетів є проєкти Smart City, тобто розумні міста, різні технології, які полегшують життя в місті, роблять його комфортним. А також галузеві проєкти там, в сфері освіти, екології, громадського транспорту і так далі. Є сам призовий фонд або фонд конкурсу проєкту «ЄГЕП», який становить 4,5 мільйони гривень. Це фактично на весь конкурс, на всі цикли 4,5 мільйони гривень. Це початковий фонд. Він може збільшуватись в подальшому, може долучатися ще партнер. По великому рахунку це не є багато. Але і забігаючи наперед, скажу, що ті проекти, які переможуть в конкурсі, отримують підтримку від 50 до 300 тисяч гривень на свій розвиток. Не як приз тим, хто створить якийсь продукт, а для того, щоб проєкт просувався, щоб, можливо, він ставав самоокупним, щоб він ставав прибутковим.